Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» дякує воїнам Збройних сил України за жертовність, сміливість і незламність. Завдяки вам, наші дорогі захисники, ми можемо жити і вітати іменинників. Молодий ювілей 40 років від дня народження святкує сьогодні розумний та дуже працьовитий чоловік. Хороша людина, житель села Пасічна Надвірнянського району Микола Типусяк. Ніжний, люблячий, цілеспрямований, чесний. А ще пан Микола дбає про добробут та достаток у сім'ї. Завжди підтримує, ніколи не залишить у біді. Допоможе, кажуть рідні. А ще наш ювіляр – творча та талановита людина. Музикант за професією, вчитель музики. Слова любові та вдячності вам, дорогий імениннику, дарують мама, тато, брати Василь і Петро, сестри Люба і Галина з сім'ями, дружина Ліля, сини Максим і Назар та вся велика родина. Наш рідненький, вітаємо тебе з Днем Святого Миколая, твоїм ювілеєм та Різдвом Христовим. Зичимо міцного-міцного здоров'я, безмежного людського щастя, любові, сімейного затишку, щоб збулися всі твої мрії. Дорогий синочку, нехай ніколи не згасає радісна та весела усмішка з твого обличчя. Нехай по життю тебе і твою сім'ю веде Господня рука. Оберігає від злого ангел-охоронець та пречиста Богородиця. Забудь про відчай, смуток та непорозуміння. Нехай твоя стежина буде встелена добрими справами і пелюстками троянд, миру та мирного неба. На жаль, зараз наш ювіляр далеко від рідної домівки, тож нехай Господь допоможе зустрітися знову з найдорожчими людьми у теплій та рідній оселі. Пане Миколо, рідні дуже-дуже вас люблять і пишаються вами, дякують Всевишньому за те, що ви у них є. Вітаєм з роками, що завітали сьогодні у твоє життя. Їх всього 40 ми нарахували, а зичим дожити у щасті до 100. Творіть і висот нових досягайте, міцнійте, хай сила квітує краса, щоб всього найкращого в світі зазнати, здоров'я, любові, достатку і добра. Розкидає рясно листя, і перший сніг лягає на дорогу. Калина у червоному намисті до тину притулилася старого. Я так давно не був. Рахує, котра осінь, але завжди чекає мене мати. Для мене, знаю, щастя в неба просить. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Так хочу повернутися в дитинство, наслухатися вдосталь колискову, на зорі, щоб до ранку надивиться, та босоніж набігатись по полю. Та хочу зараз більше всього в світі дивитись в небо, як летять лелеки. Батьки радіють і дорослим дітям, коли вони вертаються здалеку. Повернусь я додому, хоч
хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся, повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Я додому, хоча б ненадовго, дочекайся, рідненька матуся, повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся, повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся, повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся, і до ніг тобі, мамо, вклонюся.